люди, звірі, блядь. Ну хорошо, уявляем так, там прям это, ну серьезно. Прикинь, якби менти охуєли, коли приїхали, блядь, параллельно. Да. В якийсь момент там уже идет заруба, и стенка на стенку. Зі сторони Винни-Пуха, осел и свинья, а зі сторони Черновецького, зі сторони Черновецького, Кучма і Кличко. Да, і потім два мента такі стоять і кажуть, ми їбать нас накрили. Ми більше марцабані наркотики. Каже, хто на пічку, блядь, героїн положив, да, і взяти, ні? Да, вот 3 на 3. Розплющили нахуй. Там заруба. Ну що, ну дивись, блядь, ну Кличко там точно писався, блядь. Причому зі сторони Винни-Пуха, ладно. Хай би, блядь, все перепутався і на ваших бої Кучму, блядь. Кличко сам засічав. Той, блядь, вообще нахуй такий персонаж, ні? Блядь, а що ти їм нахуй таких мерів вибирає? Ну там, блядь, це ж один лучше другого, ні? Ну, той, блядь, накурений вічно, той відбитий нахуй такий. Блядь, щось з медведем б'ється. Тепер я поняв, хто його вибирає, блядь.